Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Верховна Рада України скасувала розпорядження Кабміну про передачу споруд Почаївської лаври в оренду Московському патріархату, яке діяло з 2003 року. У Тернополі на вулиці Текстильна згоріла трьохкімнатна квартира, є двоє травмованих. Уряд скасував розпорядження Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-р про виключення зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника споруд Почаївської свято-Успенської лаври. Це нам підтвердила у СМС-повідомленні прес-секретар Міністерства культури Юлія Даценко. Також вона написала, що з новиною можна ознайомитись на сайті міністерства. Ось ця новина на сайті. За розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-р споруди свято-Успенської Почаївської лаври передбачено виключити зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Ця пам'ятка архітектури національного значення не підлягає приватизації, бо перебуває у державній власності. Зазначу, за розпорядженням від 2003 року споруди Почаївської лаври 7 тисяч квадратних метрів передали в оренду Московському патріархату до 2052 року, повідомила професор, релігієзнавець Елла Бестрицька, яка зараз не у Тернополі, тому прокоментувала телефоном. Документ, який сьогодні скасував Кабінет міністрів, стосується розпорядження від 17 липня 2003 року, яке було прийнято Кабінетом міністрів і очолював цей Кабінет міністрів на той час Віктор Янукович. Ми всі знаємо симпатії Віктора Януковича до Української православної церкви Московського патріархату. І саме за його каденції були спроби такого порушення тієї конфесійної рівноваги, яка вже встановилося в Україні. Про що говорило це розпорядження? Це розпорядження вивело Почаївську лавру із балансу Кременецько-Почаївського заповідника. І потім приміщення Києво-Печерської лаври були переведені на баланс Держбуду. Сьогодні такої організації не існує, але на сьогоднішній день і немає договору безоплатної оренди, який нібито був заключений між Держбудом і братів Почаївської лаври. Це перше. По-друге, ніхто, очевидно, і не здійснював, тому що немає таких документів, не здійснював передачу тих цінностей, які є в Почаївській лаврі. Тому це рішення, з огляду на те, яку позицію займає сьогодні Українська православна церква щодо України, питання її незалежності, російської окупації Криму і ведення війни в східних областях України. Всі ці моменти переводяться в правове поле української держави. І, очевидно, вони й повинні вирішуватися. Начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії і національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький повідомив таке. Рішенням, розпорядженням Кабінету міністрів повернулися на баланс Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Тобто це є зараз факт, який має місце, і дані споруди знову повернулися на баланс зазначеного заповідника. Далі заповідник повинен здійснити процедуру прийняти на баланс зазначений комплекс споруд і відповідно до закону України здійснювати обов'язки, які покладаються на балансоутримувача. Зокрема, в частині питання і дотримання закону про охорону культурної спадщини. Ми також телефонували у Почаївську лавру. Черговий, який не захотів назвати свого імені, сказав звернутися за коментарем до келійників. Ми додзвонились до келійника Почаївської лаври Костянтина. Він сказав, що поки що такої інформації не чув і пообіцяв прокоментувати рішення Кабміну після того, як з ним ознайомиться. Сьогодні близько 17-ї години на вулиці Текстильна, 16, у Тернополі загорілась трьохкімнатна квартира на третьому поверсі. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, пожежу ліквідували о 17:15, гасили вогонь у квартирі близько 30 рятувальників, залучили 6 спецмашин. На події були наші кореспонденти. Це вулиця Текстильна, 16. У цьому будинку трапилась пожежа. Усіх мешканців евакуювали. Наразі пожежу ліквідували. Thank you.
Сьогодні о 16 годині 48 хвилин до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Текстильна, 16 в місті Тернополі. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що вогнем охоплена житлова кімната в квартирі, яка розташовувалася на третьому поверсі. В кімнаті знаходилося двоє людей, чоловік та дружина. Чоловік в зв'язку з неможливістю вийти з квартири вискочив з вікна третього поверха і отримав травми ніг. З дружиною все нормально, вона евакуйована. І всього загалом з будинку евакуйовано більше 40 чоловік, із них 13 – це діти. Будинок знеструмлений, відімкнений від живлення електропостачання та газопостачання. Причини і збитки з'ясовуються, працює спеціальна комісія на місці. Ми з другого поверху. Ми самі вибігли, бо почули дим, у нас вже в кімнаті теж був. І ми вибігли, коли тільки все почалося. Забрали дітей, вивели сім'ю, позаливали все водою. Поки що чекаємо, тому що цей будинок не має опалення. Всі люди мають котли, все на електриці. Ну і проблеми, звичайно, зараз поки що невідомо, що і як, де ночувати і що будемо робити. Бо, по-перше, задимлення все, а по-друге, немає ні електрики, ні газу, нічого немає. Травмованого чоловіка, який вистрибнув з вікна квартири, що горіла із політравмами, доправили до лікарні швидкої допомоги. За словами чергового лікаря реанімації цієї лікарні, який відмовився називати своє ім'я, травмований при свідомості. Також з п'ятого поверху будинку, якому горіла квартира, до обласної дитячої лікарні з отруєнням димом забрали однорічну дитину. Про це нам повідомила лікар карети швидкої допомоги Олена Швець. За її словами, стан дитини наразі задовільний. На водія, який вчора збив 14-річного хлопчика на пішохідному переході на проспекті Степана Бандери у Тернополі, сьогодні відкрили кримінальне провадження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Хлопець зараз при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний, про це нам повідомив лікар-анестезіолог цієї лікарні Юрій Грінка. Батько хлопчика відмовився коментувати, дозволив про стан сина розповісти лікарям. Близько 7 години вечора вчора вона була доставлена після ДТП на вулиці Степана Бандери. Хлопчик доставлений з множинними переломами кінцівок, тобто практично на кожній кінцівці є ділянка перелому. На даний момент стан хлопчика стабільний, хлопчик готується для планового подальшого лікування, тобто стабілізовується його стан. І завтра, якщо все буде добре, то буде приводитись і готуватись для подальшого планового лікування в ортопедо-травматологічному відділенні. Ми зараз на проспекті Степана Бандери. Вчора тут на пішохідному переході збили дитину. Донедавна цей пішохідний перехід підсвічувався. Зараз, як бачимо, підсвітки немає. Тернополянин Юрій Колик каже, помітив, що підсвітка на переході не працює 2 тижні тому. Розповідає, торік на цьому ж місці автомобіль збив його знайому. Власне, на цьому переході рік тому орієнтовно було збито мою хорошу знайому, яка після того померла в лікарні. І буквально через тиждень чи через два на цьому пішохідному переході було вчіплено спеціальний прилад для освітлення. Він такий був вузький, якраз дуже добре освітлював. Я не можу зараз пригадати, але десь чи 2 тижні тому, чи скільки, я щось був якраз замітив, що цього прилада не стало. І просто замітив та й замітив. А вчора під'їжджаю до роботи, дивлюсь ще одне ДТП, і цього разу збили дитину. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Встановлює та обслуговує освітлення пішохідних переходів у Тернополі підприємство «Електросвіт». Його керівника Ігоря Поліщука зараз у Тернополі немає. Телефоном він повідомив, що освітлення переходу на Степана Бандера вийшло із ладу кілька місяців тому. На потрібні деталі чекали більше 2 місяців. Справа в тому, що його зняли, тому що там по рекламації вийшла там деталь з ладу, її замовили. Вони вже прийшли, там ряд світильників були,
поставщики поставили неякісні там комплектуючі. І зараз ми їх доставляємо, відремонтували, зараз віддаємо підрядчику. Він їх встановлює. Я думаю, що за пару днів вже будуть відремонтовані. Документальну стрічку «Живі» українського режисера Сергія Буковського показали в Українському домі «Перемога». За словами одного із координаторів проєкту у Тернополі Василя Капустинського, сюжет фільму розповідає про Голодомор в Україні 1932-1933 років. Показ відбувся під час кіномарафону «Нескорених націй». Це серія показів фільмів про боротьбу націй за свою незалежність для інформування молоді про різні виміри гібридної війни та можливості протидії, повідомив Василь Капустинський. Українська Народна Республіка бореться за своє існування. Українська Народна Республіка бореться. Голод є, є брак, брак харчів, але... Дізнався гірку правду. Але журналістська діяльність Гарета Джонса... Це останній показ цієї осені, ну, завершальний. От, наші покази, вони спрямовані на розвиток молоді, от, інформування про події національно-визвольної боротьби України та інших держав. От, останній показ, він приурочений до теми Голодомору. Зокрема, фільм «Живі», він є документально-історичний. І окрім свідчень дійсно живих людей, які вціліли внаслідок цієї трагедії, є історія британського журналіста Гарета Джонса, от, який... розпів світу про трагедію Голодомору і, ну, і за це поплатився життям. Я вважаю, що перегляд такого роду фільмів є дуже важливим, тому що це пам'ять. Пам'ять, яка повинна бути присутньою. Ми не повинні забувати про такі події. І взагалі, ну, можна сказати, що ми повинні пам'ятати про Голодомор для того, щоб він не повторився. Саме слово «Голодомор» повинно викликати ненависть до тих, хто його влаштував. На жаль, мені здається, зараз дещо мало уваги приділяється цілому соціуму цій проблемі. Ось такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Марія Котенко. Я ж бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра.